У Миколаєві досі не визначені офіційні місця продажу новорічних ялинок. Це питання мав погодити виконком міської ради. Деталі розкажуть наші кореспонденти. Питання про затвердження легальних місць для продажу ялинок та новорічної атрибутики розглядали члени виконкому міської ради під час засідання 13 грудня. Пропонувалося 23 торгових місця, де з 17 до 31 грудня миколаївці зможуть придбати новорічну продукцію. Проєкт рішення вивішено на сайті Миколаївської міської ради. Можна ознайомитися будь-якому громадянину і підприємцю. Він визначає для себе місце, якщо є бажання торгувати. І регіон адміністрації заключає договір на вивіз сміття і надходить до департаменту надання адмінпослуг, отримує декларацію. Відповідно до проєкту рішення, підприємці повинні забезпечити вивезення побутових відходів та прибирання прилеглої території. Районні державні адміністрації повинні контролювати дотримання належного санітарного стану. В ході обговорення питання член виконкому Олександр Трифонов поцікавився про пріоритети серед підприємців, які хочуть займатися реалізацією. Голова адміністрації Центрального району Олександр Береза пояснив, що кожна адміністрація складає свій список місць реалізації ялинок. Цим рішенням будуть закріплені такі місця і кількість підприємців, які будуть на тому місці здійснювати свою діяльність. Далі по процедурі підприємець, який бажає здійснювати свою діяльність, йде в центр надання адміністративних послуг і отримує декларацію. Олександр Курляк каже, в минулому році кількість місць, відведених під торгівлю ялинками і перед новорічною атрибутики, перевищувала кількість підприємців, які бажали там торгувати. Частина місць була просто не заповнена. Однак і цей аргумент не переконав члена виконкому Олександра Трифонова. При голосуванні за проєкт він утримався і голосів для ухвалення рішення не вистачило. Олександра Супрун, Олеся Симоненко для МСН.